Вернісаж театрального художника Михайла Ніколаєва у Хмельницькому обласному художньому музеї було заплановано ще на березень 2022 року. Завадило цьому російське повномасштабне вторгнення в Україну. Поштовхом для відкриття виставки зараз став один з музейних заходів на підтримку ЗСУ, розповідає дружина художника. Після того, як тут був аукціон продаж робіт і його роботу купили на аукціоні, і ці гроші пішли на потреби ЗСУ. Це для нього був таке піднесення, і він каже, все, робимо і зразу продаємо. І всі кошти на ЗСУ. Каже, це дуже велике задоволення знати, якщо копійка пішла там на бронежилет, на патрон, на каску. Живопис, ескізи, макети. На ретроспективній виставці 70 робіт різного періоду, починаючи від 80-х років минулого століття і до 2021 року. Я не відділяю живопись від театру. В общем, театр переходит в живопись, живопись переходит в театр. Театр кукол, это, я считаю, что для художника это самое интересное место. Виставка має назву «Уся справа в капелюсі». Та капелюхів ні у виставковій залі, ні на самому художнику відвідувачі не побачили. Митець каже, капелюх для нього – це радше символ завершення творчого циклу, яких за 35-річну діяльність головного художника у Хмельницькому обласному академічному театрі «Ляльок-дивень» було безліч. Капелюхи – це є вся справа в капелюсі. И справа в капелюсе. То есть уже как бы, может быть, она уже закончена. В основном это, конечно, не касается живописи, это больше касается театра, потому что если ты делаешь спектакль, он занимает иногда полгода, иногда и год ты делаешь выставу. И то есть ты одеваешь эту шляпу, ты эту шляпу носишь год, потом меняешь шляпу, делаешь новый спектакль. За словами кураторки виставки Антоніни Мельничук, Михайло з дитинства мріяв бути військовим, став всесвітньо відомим театральним художником. Філософ від мистецтва частину своїх робіт виставив на продаж, аби допомогти військовим придбати дрони. Його картини можна купити, відвідавши виставку. Вона працюватиме до 10 грудня. Біля кожної роботи знаходяться етикетки. Роботи, які продаються, мають відповідний напис. За цю роботу можна придбати на потреби ЗСУ. Там стоїть ціна. Музей коштів не отримує, як і художник. Всі кошти відразу йдуть на рахунок волонтерської організації, яка купує дрони. Відвідувач виставки Олександр обирає картину. Хлопець хоче зробити свій внесок у закупівлю дронів. На мою думку, дуже сильні роботи. Ну, тут є що подивитися, і дуже важлива місія цієї виставки, що допомагають нашим Збройним силам. Наталія Поляниця, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.